На час приїзду нашої знімальної групи родини померлих разом із автомобілями однієї з ритуальних служб під обласним моргом кілька годин очікували дозволу забрати тіла рідних. У хмельничанки Тетяни Баско родич вночі помер у міській лікарні, і його тіло доставили сюди. Жінка говорить, померлий хворів на онкологію, тому до похорону готувались заздалегідь. Ми вранці принесли свідоцтво про смерть і просимо забрати тіло. Вони нам сказали в 3 години дня. В 3 години дня ми прийшли, прийшло ще разом з нами ще, виявляється, 2 сім'ї, тобто у нас 3 сім'ї, 3 є померлих людей з міста Хмельницького, і нам кажуть, що не віддають тіла. Чому? Питання. Ну, роздягнених не дають. Ну, кажу, вдягайте, ви ж повинні, ось одяг нас, ми готові, що вдягайте. Ні, ми не будемо вдягати. Якщо хочете забрати своє тіло, то йдіть особисто, дружина там, наприклад, дружина, йдіть, одягайте і тоді заберете тіло. Директорка Хмельницького обласного патологоанатомічного центру Лілія Синчишина так пояснює ситуацію із тілами померлих. Тіло може виїхати тільки одягнене. Все решта вважається наругою над тілом. Я сподіваюся, це зрозуміло. Чому ви не вдягнули до сьогодні? Тіло було привезене вночі. Обов'язку одягати ці тіла у нас немає. Надайте можливість одягати ритуальній службі. Чому ритуальна служба? Ритуальна служба не має підстав здійснювати на площі Державного патологоанатомічного центру свої платні послуги. Ми пропонуємо родичам, що ви берете речі і з допомогою наших санітарів одягаєте тіла ваших рідних. На це родичі померлих не погоджуються. Як ви можете любів забити горем? І ви відправляєте зараз одягати. Ви такого не буде. Подивіться, ви ще жінка чи ви хто? Після тривалих дискусій в кабінеті директорки рідні все ж йдуть і одягають тіла самі. А ритуальна служба очікує під дверима моргу. Заступниця директора ритуальної служби Олена Ваврищук говорить, її працівники мають право забрати тіло з моргу без одягу. Вони керуються наказом МОЗ про їхню патоанатомічну діяльність, так? Де не вказано те, що вони мають видавати тіло одягнути. Такого підпункту там немає. Натомість директорка патологоанатомічного центру Лілія Синчишина вважає, працівники ритуальної служби скористались горем людей в своїх інтересах. Вони сьогодні автори цієї затії. Тіло не може бути видане оголеним з морга. Вандалізм – це є неналежне поводження з тілом. Не маючи медичної ліцензії, вони зараз збираються оголювати тіла померлих осіб. Додає, її персонал не може сам одягати померлих, бо це не входить в їхні посадові обов'язки та не є платною послугою. Проте може допомагати рідним це робити безкоштовно. Директор ритуальної служби Микола Козловський говорить, він як підприємець має право на одягання покійника. Зареєстрований КВЕТ відповідний 9603 – організування поховань і надання суміжних послуг. Цей клас включає, хочу наголосити, поховання та кремацію трупів людей або тварин, підготовку тіла для поховання або кремації, бальзамування та надання інших похоронних послуг. Тобто для поховання, підготовку тіла для поховання або кремації – це і є, розумієте, і одягання, і зберігання. Лілія Васильівна каже, вам треба ліцензію. Я її питаюсь, скажіть мені норму законодавства, ну, наказ хоча б, де мені треба ліцензію? Ні, ліцензію на одягання не треба, це повний абсурд. Тому що, хорошо, людина помирає вдома, хочуть родичі самі вдіти, їм що, треба ліцензію? Адвокат В'ячеслав Тарадуда говорить, в правовій площині ця ситуація неоднозначна. Законодавчо ми не зустрінемо вимоги одягати тіло прямо в морзі. Такого немає. Єдина вимога – це коли наявна інформація про якісь вірусні захворювання, фактично, тоді з отриманням певних механізмів з метою непоширення інфекційних хвороб здійснюються ті чи інші заходи. Адвокат говорить, аби подібної ситуації не виникало знову, патологоанатомічний центр і ритуальна служба мають врегулювати це шляхом переговорів. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.